В неділю, 16 травня, на площі Поштовій у Тячеві відбувся загальноміський конкурс для найменших мешканців громади «Перегони Мацьоп». Це один із 10 соціальних проєктів, що реалізують цього року у Тячівській громаді за підтримки програми «Зміцнення міжсекторальної співпраці для соціальної згуртованості», що співфінансується Європейським Союзом та Британською Радою в Україні у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа» та Тячівською міською радою. У нас в громаді багато проводиться для учнів, для дорослих, діток немає. Тому я вирішила, що це буде гарне свято для маленьких жителів міста і нашої громади. Я задоволена святом, я задоволена тою роботою, яка була пророблена. У перегонах взяли участь 8 діток та їх батьків. Малюки, які ще не вміють ходити, повзали на випередки. Батьки та рідні активно вболівали за малечу. У результаті визначили найспритніших. Однак всі учасники отримали подяки та дипломи за участь, медалі та подарунки від міської ради. Враженнями від свята поділилися мами малюків. Сьогодні дуже класно, не дивлячись на те, що сьогодні погода не радує, але настрій дуже класний, бойовий, ми настроєні позитивно. Головне не перемога, головне участь. Подзвонили, сказали знайомі, що такий конкурс. Ну, спочатку не хотіла їхати, але потім подумала, що буде цікаво подивитися, як моя дитина буде реагувати на з іншими дітьми. Спочатку не хотіла пустити, мабуть, багато людей, так не знаю, але потім все добре, задоволена. Переможцем перегонів став маленький тячівець Даниїл Русин. Мама малюка каже, далися в знаки домашні тренування. Дуже гарно, чудовий настрій, навіть погода його не зіпсувала. Сподобалося, це було приз, який він дістав. Крім змагань, для учасників та глядачів підготували концертно-розважальну програму, а також різні локації, де дітвора мала нагоду отримати малюнок на обличчі, ближче познайомитися з медиками, поліцейськими та рятувальниками, зробити фото або приміряти форму. Відчути себе пожежником. Круто. В рамках події волонтери провели благодійний ярмарок на підтримку Павлика Мотички із села Синевирх Хустського району, в якого діагностували спінальну м'язову атрофію. Павлик потребує термінової допомоги, і волонтери зібралися заради нього сьогодні. Проводимо благодійну ярмарку, підтримку Павлика, всі виручені кошти підуть на лікування. Учасники заходу сподіваються, що перегони Мацьопу у Тячівській громаді стануть традиційними. У цьому запевняють і організатори.